В ефірі «Голос Стрия» і ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. І сьогодні гостею нашої студії є Оксана Іванівна Коваль з Верхнього Синьовидного, колишній політв'язень. Людина, яка пише вірші і яка своїми віршами залюбки ділиться з слухачами. Людина, яка прожила нелегке життя. Її вірші дихають патріотизмом і спонукають до виховання молодого покоління. Пані Оксана, Мира, раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» і раді, що ви завітали сьогодні зі своїми віршами. Декілька слів для наших радіослухачів. Благословіть ім'я Господа, над цим ім'ям своїх рідних не бійтеся, підніміть своє обличчя. Господь має для вас добру частку, бо наша молитва до Бога на захист, підтримку, за мир, за перемогу. Хай Божа милість буде над нами. Ми хочемо миру, щоб наші діти не знали, що таке війна, щоб наші воїни повернулися живими. Віримо в Бога, віримо в країну, у Збройні Сили. Тому з Божою допомогою переможемо. Слава Україні! Слава Збройним Силам! Стою на колінах, миваю сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю. За ті, що сьогодні в підвалах ночує, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба. Усьо від дому немає вже й сліду. За тих матерів, батьків, що ніколи не будуть вести своїх діточок до школи. За доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся за тих, хто лишився родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранення лікує, а за тих, що вогні кожну душу рятує. Молитву Отцю я щодня в серці ношу, і милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси і збережи від тени злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи й не знали. Покли за собою дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити вміли. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай на небесах ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Дякую, пані Оксано, за такий хвилюючий вірш. Ви настільки трепетно прочитали цього вірша, ви прожили дуже важке життя. Трошки про себе. Розкажу. В 1950 році, це день, середа на четвер, 13 травня, останні дні ночі в хаті, перебували ми з мамою, з татком і я. Дитина з 5 класу. Тільки я маю 5 класів, у мене немає ні інституту, ні прощального я не мала вечора, ні молодого дівочого я не мала життя. Тайга, Сибір, комарі, сітка на голові, спалося і днювалося, і на роботу 13 років я ходила. Комарі виїдали тіло, миші якось люди давали собі радину, худоба, кров тікала, але батько знайшов дьогтю в кузні, помастили ми руки, ноги і так пішли на працю працювати. Ви знаєте, було там дуже хоч тяжко було. І ми справляли різні українські вистави, бо то був цвіт України, то була Тернопільщина патріотична, Івано-Франківщина патріотична, краса цвіт таких дітей. Я хоча й мала 13 років, але я вже ними любувалася, тому що були вистави у нас у сітці. Ми жили не в квартирах, а ми мали землянки, а в землянках стіни з дерева, з горбулів, а між тим мохом, то ті комарі.
різна ненза, але наш український народ терпів, вичистив то і боровся. І мені прийшлося, ви розумієте, дуже татові жаль було, що ми тяжко працювали. Я хоч була 13 років мала працювала, але старші бідні дівчатка були худіші від мене, тонші. Їм приходилося зрізувати такі смереки сосни, 50 градусів морозу. Але ми йшли, працювали і робили. За мене, правда, відповідали. Я не різала вручну пилою, а тільки сучки обрубувала, бо за мене, ви розумієте, ще маленькою була. Тато побачив, що я тяжко працюю. І так, що мені вдалося, вам чесно скажу, втекти. Мені прийшлося не їхати просто так, а йти два дні і ніч пішком лісом. Приїхала, а хату розібрали, тільки голий телек. І мене сестра взяла до себе, і я переховувалася цілий рік у баптистки, поки мене чоловік не знайшов, і мене приписали. І так я вже тоді вільно бачилася. Потім батьки приїхали, тому що то вже сконав той Сталін. І то пішла вже, знаєте, ну як, п'ятилітників відпускали, то таких тюремщиків. А нас у тих політв'язнів, то вже у 57-му році вже почали писати наші українські до Києва і звільнили їх. Але ми їх звільнили і приїхали, і почали собі хати будувати, як могли. Але татові дуже прийшлося тяжко, він плакав, особливо, коли забирали в нас букінь такі німецькі. Знаєте, то є татові все було найкраще господарство. І він бідний забрали його колгосп, але наскільки худобина, розумію, що така, що де він пробував своїм господаром, і він прийшов на своє подвір'я, там він і кінчив життя, а смерть наступила. То батько, як писали на Сибір про то, то були ці листи з зілятівшими сльозами, бо старша людина, чоловік, працювала тяжко, хотіла, дбала все. Ну, але за що? Нас у мами моєї 4 брати були і 4 сестри були. Моя мама і друга тьоча мамина, то вона була на Уралі виселена, бо в неї був син один в 9 класі, який був той клас дуже патріотичний. І він вилучає зброю зі школи. Вилучив зброю зі школи, і його видали, і його зловили, і відвезли туди, як Самбірщина, але йому вдалося втекти і приїхав, куди піде. Пішов до вуйка Григорія Дулина, псевдокруг, пішов у Криївку. І там вони, це було село Корчин, гора Кичерів. І там вони мали таку друкарку Дар'ю Малярчин, яка випускала листівки. А вуйко мій був політв'язнем, політвиховником. Він мав Стрийський округ, Сколівський округ, Турківський округ і Самбірський. І він, бідний, приїхав потім під гору Маківку, де там теж видали Криївку. Якийсь там піддався, потівшився, що москаль йому дав пару рублів, і він видає Криївку. І там гинуть 6 наших хлопців. Бачите, хто би подумав, що 1 січня я виступаю з Колюм коло Степана Бандери пам'ятника, а за пару днів, 24 лютого, у нас наступає війна. Бачите, як наші хлопці не бачили ніколи ні сонця, ні неба, ні нічого, хіба вночі вони виходили, босі, голі, голодні. А тепер признали бандерівців, за що бандерівці воювали? За свою незалежність, бо у батьківщини всі мають держави, але борючи патріоти за незалежність. Пані Оксано, я знаю, що у вас в Сколюму дуже багато цікавих заходів проходить. Ви колись хвалилися своїм музеєм в Сколюму. Розкажіть трошки про це. Дуже приємно. Ви розумієте, мені здається, що за всю патріотичних музеїв, крім Сколього, немає нігде. Щоб так зуміла директор Сколівського музею Тетяна Дінкевич зрозуміла, вона історію так знає краще, як який історик. Вона кожну людину приймає з душею, з серцем, розкаже про кожну, що там є, які речі давніх-давніх наших прадідів, дідусів, бабусів, по всьому, як по одягу, як по остановці, ті, що ми користувалися тими різними предметами. Ви розумієте, ну мені здається, нема нігде такого. Перший поверх, то є дуже гарні, щоб ви, молодь, ніколи не бачили, дай Боже, би ніколи ви не зазнали того,
горя, що зазнали наші діди-прадіди, коли забирали Московії і до людей, до хатів приходили, вбивали і до своїх тих, ну як сказати, тих НКГБ кімнатів, вони нищили, вбивали, збиткувалися. І там є дуже гарний такий, розумієте, перший підвал патріотичний, а другий такий, хто як користувався колись у давньому віці, а третій всі є Захара Беркута. Так що, якщо ви цікавитесь історією України, наших прадідів, як ми жили, прошу відвідати, вона з приємністю вас прийме. Навіть приїжджали зі Донецька, з Луганська, і мені прийшлося зробити на Святий Вечір ялиночку. Яку, ви думаєте, ялиночку я зробила? З паною Танею Зінкевич, бандерівською, скромною, бідною, але патріотичною. Маленька ялиночка, де тільки на самі вершечку висів тризуб. Після тризуба два ангели з такого паперу нещасно, бо вони не мали, але були ангели вирізані. І горішки ті, що білочка їм під Криївку принесла маленькі. Знаєте, які білочка збирає в лісі горішки? Не такі, як наші діти їдять по хатах. Яблучка дички в лісі знайшли вони. І ще такі, знаєте, давні, як старі ваші бабусі, вони вам розкажуть. Це такі ланцюжки, такі звати скручені. І в папері цукор. Папері такі стружкою так зроблено, знаєте, і так завинуто ті папірчики з тим цукром, що навіть діти, коли лягали під ту ялиночку, собі зривали, відкривали цукор, а папірчики далі закривали, знаєте, діти, то є діти. І сіно. І в сіні були теж покидані горішки і копійки. Хто знайшов ці копійки горішки в сіні, попробуй діти, як вони їх шукали, як то було приємно, хто знайшов з дітей, хто не знайшов. Солома заходила до хати. З татом хтось посвящував той святий вечір, просив Господа Бога, дякую за той рік, що прожитий був. Отаке приходилося святкувати. Я вас дуже прошу, приїдьте в музей у Сколівщині, то не дуже витрати великі, їздите на різні мощі, посвятіть собі цей музей, бо будете дуже задоволені. Побачите, як колись наші батьки працювали. Тобто ви імітували ту ялинку бандерівську, яка могла бути в Криївці, коли хлопці нічого. Чого в Криївці фактично не мали. Ви знаєте, що ще я добавлю? Я заказала на пекарні таку паленичку без дріжджу, без нічого, жодної муки, бо вони не мали там ні їдження, ні одягу, ні нічого. Вони бідні, боролися за свою незалежність, бо батьківщину всі мають свої країни. А от за незалежність, то є боротьба, щоб визволити свою Україну, бо вона була незалежна. І ці хлопці тепер, коли приходять воювати, ви бачите по телевізору різні оті події, порівняйте з колишніми часами, де Степан Бандера чого воював, що він хотів, незалежність своєї України, де його вся сім'я, батько священик був битий, брат був в опні спалений Василь, і ви, дорогенькі, боріться, переможемо, поборемо. Ніхто так не молиться, як Україна молиться. Всі Господь Бог обдарував талантами різними, а дівчинка маленька одна під муром, коли Ісус Христос роздавав таланти, вона бідна плакала у віночку вишиті, а Ісус Христос підходить, каже: дитину, а чого ж ти плачеш? А вона каже: як мені не плакати, як всі країни дістали, а ми нічого не дістали, Україна нічого не має, ніякого таланту. А він каже до неї: а чого ж ти скорше не підійшла? Вона засплакала, він тоді: зачекай, я тобі дам талант, який ніхто з усього світу не має на кращий талант. Це є пісня. Українська пісня, де вона заспівалася хором Сколівським у 2000 році. Перша пісня українська заспівалася нашим Сколівським просвітом будинку культури Бойківщина. Дуже прошу, молодь, шануйте свою країну, бо такої кращої мови солов'їної немає. Хотіли знищити нашу мову, але Бог допоміг, покерував інакше. Дав нам мову, дав нам патріотів, що борються тепер. Шануйте наших отих бійців, моліться за них. Господь Бог допоможе. Все буде, як Бог покерує. Слава Україні! Героям слава! Перемоги нам усім! Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні до нас у студію. Що б ви ще хотіли для наших радіослухачів?
Дорогі мої змучені горем, виснажені без надію, та не гайте часу, підійміть свої погляди в небо, поки воно ще відкрите, нехай небеса над Україною будуть закриті для тьми і війни, а будуть відкриті для світла і миру. Мирного неба над Україною, звук сирени перекреслив мрії. Боже, молимось, ти моя надія, легко на серці невимовний спокій. Господу довіра, щира і глибока, ми не одні, з нами Бог. Війна, вона прийшла прогнозовано, але неочікувана. Підступна, відкрита її ім'я – війна. Країна закликала Бога. І він прийшов, спустився в бомбосховище, схилив над ридаючими і дав надію визнати його ім'я Ісус Христос. За ними подбає Господь, наша поміч, наш оборонець. Я знаю точно біль мого народу. Пам'ятаємо, сам Христос теж плакав. Він був такою людиною, як і ми. А плач обов'язково припиниться, бо правда завжди переможе. Але пізно чомусь, Боже, ти неправду без вагання карай швидше за страждання, щоб війна не вкоренилась, метастази не пустила. Боже, посилай для тих воїнів підмогу, які просять допомогу. Карай тих, що йдуть війною. Обірби їх рід ганебний, а продовж то є смирений. Величаю твою славу, вибач, Боже, за прохання. Вислухай благання, зупини війну рукою, дай нам мирно жити, благослови український народ на довге, щасливе, мирне життя. З Богом навіки! Щиро вдячна за ваші такі сердечні слова, за вашу сьогоднішню таку трепетну розмову. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературно-мистецької вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була Оксана Іванівна Коваль з Верхнього Синьовидного, колишній політв'язень і поетеса з глибини душі.